Сьогодні я би хотіла розповісти про досвід ігор нескорених. Мене звати Оксана Горбача, координатор цього проєкту. І коли я готувалася до цієї конференції, я дивилася, шукала в інтернеті, що таке образ, імідж, про що йдеться. І Вікіпедія каже, що це враження, яке ми отримуємо від особи чи від об'єкту на основі його форми і змісту. І я би сьогодні хотіла поговорити про зміст, про те, що ми робимо і що роблять ветерани для того, щоб склався певний образ. Отже, ігри нескорених. Скажіть, будь ласка, чи всі знають, що таке ігри нескорених? Чи потрібно розповісти про цей проект трошки детальніше? Треба розповісти. Ігри нескорених – це міжнародні ігри паралімпійського типу для військових ветеранів та чинних військовослужбовців, започатковані принцем Гаррі у 2014 році, коли вони вперше прийшли в Лондоні. У 2016 році вони прийшли в США, в Орландо, і фактично з 2016 року я та мої колеги працювали над тим, щоб Україна потрапила у ці ігри. Якраз 2014 року відбувався військовий конфлікт, збройний конфлікт на сході України. Ми розуміли, що спортивна реабілітація і такий захід для поранених військовослужбовців та ветеранів нам дуже потрібен. І в 2017 році Україна прийняла участь у міжнародних іграх нескорених у Торонто, і цього року вона поїде у Сідней у жовтні цього року. Можна звук, будь ласка? Не буде звуку? Окей, тоді рухаємося далі. Прокоментуйте, так, Оксаночка, тоді. Рухаємося тоді далі. Отже, Україна. Я спробую Отже, ми підготували збірну для поїздки у Торонто. Ми почали підготовку у 2016 році, і на той момент ми приймали рішення, в яких видах спорту Україна прийматиме участь. Взагалі в міжнародних іграх нескорених є 12 адаптивних видів спорту. Ми могли на час 2016 року і 2017 року так само прийняти участь тільки в 6 з них. Через те, що в нас є певні обмеження в нашій країні щодо того, які фактично види спорту ми підтримуємо. Тому що регбі на візках, баскетбол на візках, теніс на візках, фактично будь-який спорт на візках мало доступний, якщо взагалі існує в Україні. Тому ми приймали участь у 6 видах спорту. Це було плавання, легка атлетика, пауерліфтинг, веслування на тренажері і стрільба з луку. І відповідно сформували графік змагань, який включав в себе тестування. Ми розуміли, що ми працюємо в державі, в якій немає об'єктів для спортивної реабілітації ветеранів. Тобто це означало, що в регіонах ветерани, поранені військовослужбовці та ветерани, не мають інструментів, не мають засобів для того, щоб займатися спортом. Ми повинні їх фактично в регіони привести. І тому ми прийняли рішення і цього року підтримували цю традицію робити тестування. Це не non-competitive, не відбірковий етап фактично, а це наша спроба привести усі 6 видів спорту у регіон. І повірте мені, ми, власне, везли, тому що, наприклад, у Львові на спортивній базі Міністерства оборони немає луків. І, відповідно, нам потрібно було їх винаймати, там, чи знаходити, чи везти з Києва, так само, як і в Одесі. Відповідно, це була можливість для ветеранів прийти, спробувати цей вид спорту, прийняти для себе рішення, чи вони хочуть в ньому приймати участь, і далі продовжувати тренуватися. Відповідно, ми провели тестування, ми провели національні змагання, які були дуже видимими. Ми провели після відбору національної збірної 3 тренувальні збори, які відбувалися на базі Міністерства оборони. І виступили дуже вдало у Торонто. 15 спортсменів, які були відібрані, загалом отримали 14 медалей. Ніхто не сподівався і не очікував такої кількості медалей. І медалі не є ціллю цього проєкту фактично. Це соціально-спортивний проєкт. Але наші хлопці показали вищий клас. Відповідно, повернулися з величезною шаною і повагою до них, і прикладом. І, відповідно, цього року ми маємо в 2 рази більше заявок. Минулого року ми мали 176 заявок на участь від ветеранів і військовослужбовців, поранених під час бойових дій. Цього року ми маємо 350.
Проєкт мав надзвичайно велику медійний успіх і в Україні, і на міжнародній арені. І, безперечно, ми, як координаційний центр, докладали до цього зусиль. Однак ключові результати ми вважаємо все ж таки в іншому. Фактично, наша країна єдина, одна, ну, з небагатьох, це точно, можливо, з двох, в яких приймають участь, в іграх нескорених приймають участь військовослужбовці Збройних сил, внутрішніх військ і ветерани. Ви знаєте, що в нашій країні немає одного органу, який би займався всіма трьома групами цих людей. Військовослужбовцями Збройних сил займається Міністерство оборони, внутрішніми військами, тобто Національна гвардія, Державна прикордонна служба, Національна поліція займається Міністерство внутрішніх справ, СБУ, окрема наша агенція, і ветерани, якими опікується Міністерство соціальної політики. І немає жодної законодавчої бази для того, щоб Міністерство оборони мало право займатися, я не знаю, національними гвардійцями, готувати їх на своїх базах, виділяти фінансування для них і так далі. А попри те, представники всіх цих агенцій сектору безпеки і оборони приймають участь у бойових діях, захищають нашу країну на передовій. Ми створили умови, в яких вони інклюзивно мали право приймати участь. І для цього, щоб це зробити, потрібно було прийняти постанову Кабінету міністрів, фактично. Що було зроблено? Тобто, ключовий результат, який ми заклали в цих іграх, був в тому, що були створені основи для інклюзивної спортивної реабілітації поранених військовослужбовців, військовослужбовців та ветеранів, які отримали поранення, ознаки інвалідності, хвороби під час або внаслідок виконання завдання в зоні бойових дій. Тобто, ця робота, яку цей результат, який ми в даний момент маємо і продовжуємо, вона була планована. Тобто ми хотіли і робили трансформаційний проєкт, який би змінив формат роботи з державою, тому що ми є громадською організацією, ми виступили ініціатором цього проєкту, і ми, по суті кажучи, зараз Міністерством оборони, Міністерством внутрішніх справ, Міністерством соціальної політики, охорони здоров'я, інформаційної політики, закордонних справ і адміністрацією президента робимо цей проєкт. Ну, законодавча база дуже слабо готова, ми працюємо над цим так далі. Але і друге питання, над яким ми працювали, це було образ ветерана, робота зі ЗМІ, ставлення суспільства до ветерана, образ ветерана в суспільстві і те, яким чином ЗМІ працює з ним. Відповідно, внаслідок нашої роботи ми виявили дві ключові складові. Етична складова і інклюзивність. Що ми маємо з цього приводу сказати? Етична складова полягає в тому, що на початку, коли ми починали працювати з проєктом зі ЗМІ, ми бачили, що є тенденція серед журналістів створювати образ людини, яка стала жертвою обставин, яка, скажімо так, була в умовах, які не мали відбутися, і вона дуже сильно постраждала в них, і відповідно її потрібно жаліти, з нею потрібно якось особливо працювати для того, щоб надати їй якусь допомогу, повагу і так далі. Тобто ми розуміли тоді, в 16-му році, що повага, яку ми всі відчували, і вдячність, яку ми всі відчували до ветеранів, має передаватися, виражатися у жалості. Це не добре. І нікому це не потрібно, тому що кожен хлопець з нашої збірної, з 15 осіб, а в нас дуже молода збірна, від 20 до 25 років середній вік, вони зробили свідомий вибір. Вони прийняли рішення, як дорослі люди, йти на передову захищати свою країну. І потрапили в обставини, і зараз працюють з їхніми наслідками. І відповідно, коли ми робили... Хвилиночку, зараз я... Саночка, я... Я думаю, там не треба завершувати, я буквально ще декілька. Завершити дуже мало часу. Коли ми почали працювати з хлопцями, я не бачила причин для жалості, віктимізації хлопців. Вони зустрічалися, тобто не вони зустрічалися, а президент до них приїхав на тренувальні збори. Вони зустрічалися з прем'єр-міністром, теж до них приїхав на прийом прем'єр-міністр Джастін Трюдо. Вони зустрічалися з генеральним секретарем НАТО. Хлопці тяжко працювали для того, щоб це все відбулося. І вони, відповідно, створювали образ ветерана, який тяжко працює для того, щоб мати результат для себе і для своїх громадян, для бути прикладом для своїх побратимів і для своїх родин і друзів. Але другий момент, набагато важливіший, який ми, я вважаю, є основою нашого проєкту, місією нашого проєкту, це створення інклюзивних умов для ветерана. Що я маю на увазі? Ми кажемо, хлопці, ми деколи говоримо, люди з обмеженими можливостями. А я кажу, немає обмежених можливостей, немає інфраструктури.
Немає інфраструктури, тому що коли ми говоримо, що немає можливості заїхати, немає пандусу, наприклад. Мені здається, проблема не в хлопцях, що в нього немає, не знаю, там ноги чи неспроможність на візках, а проблема в тому, що немає пандусу. І комфортні умови заїзду в метро, в будь-яку будівлю, так само, як і спортивний доступ до спорту, інклюзивний доступ до спорту, є нормою, а не умовами спеціальними. І про це йдеться в нашому проєкті. Тому саме ми минулого року ми прийняли участь у 6 видах спорту. Цього року ми хочемо прийняти участь у волейболі сидячи, ми хочемо прийняти участь у велосипедному спорті сидячи і атлетиці на візках. І про це я говорю, коли я говорю інклюзивність. І ось в таких випадках, якщо ми дамо цю можливість хлопцям, ветеранам нашим, прийти, приїхати на візочку і спробувати себе саме в цьому спорті, в нього має бути ця можливість. І через цю дію буде створюватися відповідний образ людини, яка переборює обставини, в яких вона потрапила. І другий напрямок – це спортивна система спортивної реабілітації. Ми повинні чітко зараз розуміти, що Міністерство оборони в напрямку спорту, згідно чинного законодавства, має право працювати зі здоровими людьми. Це спорт досягнень, спортивна реабілітація, рекреація, тобто спортивні, спеціальне спортивне обладнання, такі як адаптовані концепти для веслування на тренажерах, адаптовані доріжки, будь-яка адаптована спортивна техніка є недоступною для закупівлі в рамках Міністерства оборони. В даний момент ми працюємо з НАТО для закупівлі цього обладнання для Міністерства оборони. І Міністерство оборони погодилося з тим, що вони повинні взяти на себе відповідальність за те, що відбувається в нашій країні, і створити такі центри спортивної реабілітації на базі спортивних клубів Міністерства оборони. Відповідно, що я би хотіла сказати наостанок. З точки зору образу ветерана, моя глибока думка в тому, що зміст породжує форму. Якщо ми не даємо можливість ветерану займатися, даємо можливості ветеранам, які ці можливості, це неважливо. Ми займаємося спортом. І я хочу, щоб хлопці приймали участь у волейболі сидячи і інших адаптивних видах спорту, і ми повинні створити для них умови для цього. А завдання держави – дати їм системну можливість займатися такими видами спорту. Саме на державному рівні, на рівні програми, фінансування, законодавства, дати можливість інклюзивно всім пораненим військовослужбовцям, ветеранам займатися адаптивними видами спорту. І для цього потрібно і закупити це обладнання, і підготувати інституції, ну, зали, в яких це має відбуватися, надати фінансування, надати правову базу для цього і так далі. Дякую. Дякую, Оксаночка, велике.